Вітаю в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Війна в Україні триває вже майже 2 роки. Ситуація продовжує залишатися складною та напруженою. Втім, напередодні Нового року хочеться хоч трішки відволіктися, перезавантажитися і повірити у зимову казку. Про різдвяно-новорічні заходи у Дніпрі та області сьогодні поговоримо з заступницею начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іриною Грицай. Пані Ірино, рада вітати вас у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. У цьому році вперше українці відзначають різдвяно-новорічні свята за новоюліанським календарем. То, що перенесли у зв'язку з цим культурні заходи і у який період відзначатимуть свята? Сьогодні, коли Україна потерпає від війни і ми бачимо, як ворог намагається знищити все українське, вважаю, що ми повинні зміцнювати та шанувати наші традиції. Ми бачимо, що в багатьох українських родинах Діда Мороза замінив Святий Миколай. Так, цьогоріч святкова розважальні новорічні заходи розпочали саме з 6 грудня, з Дня Святого Миколая, і будуть тривати аж до кінця зимових канікул. Сьогодні через війну у українців різне ставлення до святкувань, тому ми вирішили запитати у містян, чи планують святкувати вони і як взагалі вони проводять взимку дозвілля у місті. Пропоную послухати опитування. Чи кудись ходити на вихідні? От зараз я йду на заняття української мови в університет 3-го віку, за що я дуже вдячна нашому меру, тому що там дають білети і в театри, і в філармонію, і була я і в органному залі. Так що безплатні квитки чи? Безплатні квитки. Театр, кіно і парки. З ребенком не перший раз з ним поїдемо в цирк, поэтому я надеюсь, полюбить. Театр, да, ходимо. Кіно, ну, не дуже полюбляє. Ігрові кімнати дитячі. А де ти любиш відпочивати? Куди ходити? Театр. Буквально були вчора на дитячій виставі про Діда Мороза. Ну, вибачте, зараз воєнний час, це зовсім не на часі. Вільний час я у волонтерах сітки плету, так що... Я недавно в цьому місці, я люблю... парки. Тут багато тільки локацій. Ми ніколи не пропускаємо оперний, драміком. Університет 3-го віку. Тобто ми студентки. Да. Це да? Класно. От. І завдяки цьому ТВ ми ходимо багато куди. Тобто коли ти хочеш чогось побачити, почути, завжди знайдеш. В сквері на цій території збиралися і грали в настільні ігри. І поруч з нами збиралися дітки, питали нас, чим це ви займаєтесь, і дорослі, і всім було цікаво. Ми ще в цьому парку займаємося східними танцями ціле літо, так? А зараз нас заперевели зал. Зал. Раз... Продовжуйте танцювати так, і взимку. Так, раз в неділю, так. Як же? А я пенсіонерка, чого мені спрашують? Я нікуди не хожу вже. А чому? Ну, тому що много лет. Ну, треба ж відпочивати. Ну, от, сходила, купила білет в театр, пойду. О, підете, а куди? Да, на Хитрого Лиса, в оперний. Ну, здебільшого це театр оперний, ми не місцеві. Тому оперний театр, дуже багато таких затишних кафе у вас тут. Тому здебільшого так, культурно розвиваємось. А де ти любиш відпочивати в місті? Мені подобається... У кінотеатр ходити. По можливості буваємо всюди, і в театрі, і в кіно. Ну, це буває не часто. А ковзани не часто? Ні, тому що я не дуже гарно. Дружина в мене так, а я ні. Ми почули, думки різні, і все ж люди намагаються більше відпочивати і якось з користю організовувати своє дозвілля. А от на вашу думку, чи місце свято у війні? Ну, 100% можу зазначити, що так масштабно, грандіозно святкувати новорічні свята вже точно не святкуємо. Але що стосується, я дуже приємно здивована, що наші мешканці відвідують театри, і ми бачимо, що вік відвідувачів досить різний. Це ми і про ментальне здоров'я, і про психологічне здоров'я.
Звісно, що потрібно підтримувати себе, і як зазначила одна із спікерок, що потрібно розвивати себе культурно. Безумовно, найбільше різдвяно-новорічних свят чекають наші діти. Знаю, що у Дніпрі вже проведена низка заходів до Дня Святого Миколая. Розкажіть про це і чим далі плануєте дивувати маленьких мешканців? Так, ми розпочали новорічно-різдвяні свята з 5 грудня, так, 5, 6, 7 грудня. Заклади обласного підпорядкування, театр опери та балету, театр імені Тараса Григоровича Шевченка та Драмі.ком вже підготували вистави, їх презентували нашим діткам. Це надзвичайно яскраві, красиві заходи були. І перед початком вистав дітям проводили майстер-класи і проводили їх майстри петриківського розпису. І я буквально декілька слів про петриківський розпис. 5 грудня ми відзначали 10 років, як петриківський розпис потрапив до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І це взагалі перший елемент від України, який був внесений в ЮНЕСКО. І тому мені здається, що дуже здорово, що ми прищеплюємо любов дітей до красивого, до культури, до наших традицій, адже взагалі петриківський розпис – це візитівка не тільки Дніпропетровщини, а й взагалі України в цілому. І також ми плануємо ще провести заходи до новорічних свят. Це ялинка 2024. Про дату та про місце я поки що не буду говорити у зв'язку з безпековою ситуацією, тому що да, діти, пріоритет, безпека на першому місці. Так. Пані Ірино, скажіть, а чи буде можливість у дітей наших захисників, загиблих захисників відвідати певні заходи безплатно? Якщо так, що це будуть за заходи і як можна отримати безплатні квитки? Так, органи управління освітою територіальних громад, органи управління сільських, селищних, міських рад, вони мають ці списки, також і департаменту соціального захисту, і потім їх централізовано передають до адміністрації і формуються списки. Так, частина дітей вже відвідала 5, 6, 7, і також ми очікуємо на цих діток на ялинку 2024, які, до речі, також отримують і солодкі подарунки. До речі, хотіла запитати, чи пораду Санта з Дніпропетровської облдержадміністрації діток пільгових категорій? 100% порадує, і не тільки солодощами, але й сюрпризами. Дітки запам'ятають ці свята, але ми просто не маємо права дітей позбавляти цього відчуття, відчуття казки, відчуття мрії. Адже якщо ми згадуємо себе в дитинстві, то, мабуть, новорічні свята – це найтепліші, найприємніші спогади. Пов'язані саме з Новим роком та Різдвом. Так. Які заходи до Нового року та Різдва відбудуться у Дніпрі для дорослих? Що нового та цікавого зможемо побачити? Наші театри підготували досить насичену концертну програму. Це і театр опери та балету, це і філармонія. До речі, для діточок філармонії підготовлено Christmas Jazz for Kids – це взагалі неймовірні музичні вистави, також і Драмі.ком, і театр Тараса Шевченка, і навіть в цирку також будуть заходи. Тобто всі наші театри, театри міста підготували яскраві, красиві заходи, і причому кожного дня ці заходи будуть відрізнятися. Питання безпеки під час проведення культурно-масових заходів залишається першочерговим. Ось усі ті заклади, про які ви розповідаєте, чи мають вони укриття, чи будуть перериватися вистави під час повітряних тривог? Ну, однією із
із вимог щодо функціонування закладів культури – це, звісно, наявність бомбосховищ та найпростіших укриттів. Так, майже всі заклади культури, вони мають найпростіші укриття, і є декілька закладів, які підписали договір з суб'єктом господарювання щодо використання інших укриттів. І що стосується закладів освіти, ну ми ж розуміємо, що в кожному закладі, особливо це мається на увазі, особливо це заклади загальносередньої освіти, що будуть проходити такі святкові заходи, і основна вимога до керівника закладу – це наявність укриття, який буде відповідати тій кількості учасників святкування, яких будуть брати участь. Тобто це зараз є першочерговою вимогою. Скажіть, будь ласка, якщо тривога триватиме там більше години, чи повертатимуть людям квитки, чи, можливо, вистави переноситимуть на інші дати? Є декілька варіантів. Або будуть пропонувати відвідати виставу в інший день, або навіть можуть запропонувати змінити білет на взагалі іншу виставу. У кінці року заведено підводити підсумки основним питанням у 2023 року для освітян, для закладів освіти було питання облаштування укриттів, скільки їх вдалося облаштувати в області, чи є ще кошти, можливості, чи закладається це, закладено це в бюджет 2024 року, щоб облаштувати ще більше укриттів? Так, цьогоріч це питання номер один щодо облаштування укриттів. І коли взагалі постало питання щодо запровадження навчального процесу в очній та змішаній формі, звісно, що були перевірки укриттів. Та також ми маємо і рекомендації Міністерства освіти по можливості запроваджувати очну або змішану форму навчання. Так, на сьогоднішній день, за даними ДСНС, ми маємо 1020 укриттів, що становить десь 59% від загальної кількості. Так, було встановлено 8 модульних укриттів, обстежено та взято на облік після ремонтних робіт 371 об'єкт. На сьогоднішній день вже закінчуються ремонтні роботи 24 об'єктів протирадіаційних укриттів за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на умовах співфінансування. І також 49 об'єктів взято на облік. Також плануємо просто з нуля побудувати 4 протирадіаційні укритті. І, звісно, що на наступний рік також будемо планувати ремонтні роботи укриттів. Також очікуємо державну субвенцію на, скажімо так, поповнення наших укриттів, найпростіших укриттів та протирадіаційних укриттів. Нововведенням цього року стало впровадження електронних щоденників та журналів. Скільки освітніх закладів у Дніпрі та області вдалося цифровізувати? І тут ключове питання – чи задоволені педагоги, діти та їхні батьки? Так, на сьогоднішній день майже 96% закладів загально-середньої освіти вже працюють з електронними журналами. Так, завдяки нашим міжнародним партнерам було проведено опитування, анкетування щодо доцільності, необхідності використання електронних журналів. Так, я дивилася анкетування, результати анкетування, то діти і батьки, більшість з них, там майже 90% за електронні журнали, що там в свою чергу батькам дозволяє контролювати успішність дітей, дітям також передивлятись свої результати. Але ж тепер і від батьків оцінку не приховаєш. Не приховаєш, не виправиш. Це 100%. Так. Що стосується вчителів, там чуть трішки менше прихильників. Проте зручність електронних
електронного журналу полягає, що ми проживаємо зараз в умовах воєнного стану і в будь-якому місці, в будь-який час вчитель може заповнювати журнал. Звісно, що є певні складнощі, це додаткове навантаження на вихователів, на вчителів, адже це адміністрування електронного журналу, це зберігання персональних даних, але я думаю, що спільно командою і з міжнародними нашими партнерами ми подолаємо ці труднощі. І, до речі, з приводу забезпечення комп'ютерами, сьогодні очільник області Сергій Петрович Лисак передав 4300 ноутбуків на громади, аби забезпечити дітей та вчителів комп'ютерною технікою. І, до речі, ми на цьому не зупиняємося. Очікуємо цього тижня ще 1500. Взагалом там майже 20 тисяч комп'ютерів отримали. Обласні та всеукраїнські шкільні олімпіади, як вони проходили у цьому році, в очному форматі чи у змішаному? І, власне, про які досягнення школярів Дніпропетровщини можна говорити, на якому місці наш регіон в Україні? Я хочу зазначити, що наші діти, вони є неперевершеними, вони є талановитими. Що стосується олімпіад, третій етап всеукраїнської учнівської олімпіади з навчальних дисциплін, третій етап, він пройшов в дистанційній формі, прийняло участь майже 2 тисячі учнів та було визначено 900 переможців. Потім, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, четвертий етап всеукраїнської учнівської олімпіади вже пройшов в дистанційній та в очній формах. Ми маємо досить високі результати в цих змаганнях, скажімо так. Що стосується рейтингу, поки що міністерство не робило рейтинг в розрізі областей. А от враховуючи небезпеку повітряних тривог, чи активно долучалися школярі, якщо от порівнювати навіть цей рік і перший рік війни? Цьогоріч 100% активніше, аніж минулий рік. Досить активно діти беруть участь. От ми зазначили, що третій етап – це більше 2000 учасників всеукраїнської олімпіади учнівських робіт. Не тільки у всеукраїнських олімпіадах перемагають наші школярі, а й у міжнародних конкурсах. Знаю, що нещодавно вихованці Малої академії наук здобули призові місця на міжнародному конкурсі у Сполучених Штатах Америки. Йдеться про шкільні космічні експерименти, так? Розкажіть про цю перемогу, наскільки вона є знаковою для нашого регіону. Це взагалі така непересічна подія для Дніпропетровщини, просто унікальна, коли Україна вперше взяла участь в такому міжнародному конкурсі. Знову ж таки, діти наші, вони незламні, неперевершені, неймовірні. Коли з дітками я спілкувалася, вони зазначали, що директор даної програми космічних експериментів НАСА, він, коли вітав переможців, взагалі в цьому конкурсі взяли участь 2,5 тисяч проєктів. І 11 були переможцями. І два проєкти – це саме з Дніпропетровщини, з України. Ну це щось взагалі неймовірне. Учасників ми вибороли перемогу. Перемогу. Два наших проєкти вибороли перемогу. І директор цієї програми, вітаючи переможців, зазначив, якщо хтось з вас вважає, що вам було складно готуватись до цього конкурсу, то вам не складно. Подивіться на команду України, яка вибрала два призових місця, які готували проєкти в повному блокауті під звуки сирен та під вибухи. Ну, це ж щось неймовірне. І я хочу зазначити, що взагалі рейтинг Малої академії наук в нас високий, і ми в минулому році, і я сподіваюся, вже закінчується поточний рік, що ми візьмемо перше місце в рейтингу найкращі учні Малої академії наук.
До речі, я вибачаюсь, да, хочу зазначити також, що знову ж таки очільник області за його ініціативи і наша область, єдина область, яка виплачує учням Малої академії наук стипендії. А приблизно про який розмір йдеться, не скажете так точно. Важким був рік і для спортсменів Дніпропетровщини, враховуючи те, що тренування і старти вдалося постійно переривати, переносити через повітряні тривоги. І все ж, якими основними здобутками можемо пишатися? Так, ми можемо пишатись і нашими спортсменами. Цьогоріч спортсмени нашої області поповнили скарбницю медалями різних готунків. Майже 200 медалей ми отримали. Також цьогоріч на європейських іграх, на третіх європейських іграх, які пройшли в Польщі, в місті Краков, ми вибороли 5 медалей, 2 золота і 3 медалі срібла. Також ми отримали 6 ліцензій на участь в Олімпійських іграх, і також 40 спортсменів увійшли до складу національної збірної України в 14 видах спорту. Тобто ми бачимо, що цей рік, незважаючи на надскладні умови для спортсменів, ми демонструємо досить високі спортивні результати. І ми пишаємося, що наші спортсмени, вони захищають кольори нашого прапору на міжнародній спортивній арені і дуже гідно представляють нашу країну. Будемо вболівати за наших спортсменів, побажаємо їм перемог. Дякую вам, пані Ірино, що ви сьогодні завітали до нашої студії за змістовну розмову, але хочу вам ще традиційно запропонувати бліц, аби трішки більше дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Якщо говорити про зимовий відпочинок у місті, театр, кіно, ковзани, що обираєте для себе? Ну, таке досить поняття звужене для мене. Що стосується кінотеатру, то, можливо, останній похід до кіно, який фільм? «Богемська рапсодія». Дуже під великим враженням я від цієї стрічки. Можливо, тому що дуже я тісно знайома з творчістю цієї групи, з групою Queen, і це спогади дитинства, тому що в батьківській хаті лунала музика цієї групи. І що здивувало, що настільки біографічно були передані всі події в стрічці, і навіть, якщо пам'ятаєте, стадіон Вемблі, неймовірний концерт від Queen, і що вразило, що навіть стаканчики були розставлені на піаніно, так, як от в документальних зйомках. І саме цікаве, що настільки було вдало підібрано акторський склад, що ти не дивишся на акторів, а ти дивишся на Фредді, Брайана. Цей фільм дійсно дуже вразив, так. Але якщо немає, ну зараз нема коли ходити до кінотеатрів, то можна зробити замінник. Це цікаві книжки. В мене досить непогана бібліотека. Дуже я полюбляю біографічні, автобіографічні книжки великих політиків, бізнесменів, спортсменів. І що стосується, наприклад, художньої літератури, то на сьогоднішній день так часто повертаюся до Оріала, да, роман «Антіутопія» 1984. Пані Ірино, а якщо говорити про подорожі Україною, саме про зимовий відпочинок, що обирає ваша родина? Якщо подорожувати Україною, зимовий відпочинок, ну це однозначно це Карпати, і раніше до воєнні часи ми досить так готувались завчасно до цієї подорожі. Проте, ну на сьогоднішній день
Не на часі. Це не на часі, да. І я сподіваюся, що вдасться зробити прогулянку. Ну, це 100%. Ви зробите прогулянку по зимовому лісу десь біля міста. А де плануєте зустрічати Новий рік? Чи визначилися вже? А це саме найлегше питання. Це вдома, в колі з родиною. Це традиційне наше свято, коли ми всі збираємося. Причому така родзинка – це те, що ми самостійно здійснюємо підготовку, постановку, режисьори. Тобто у вас там цілий сценарій? Цілий сценарій, і кожного року змінюється відповідальний за сценарій від самого старшого до самого младшого. А улюблена новорічна страва вашої родини? Улюблена. Ну, точно я вас не здивую якимись модними стравами. Це абсолютно традиційні страви. Це, звісно, що олів'є, голубці, і знову ж таки, оселедь. Самі готуєте. Ну, звісно. Так. Чи загадували бажання у новорічну ніч у 2022 році, і чи збулося воно на цю мить? Кожного року загадую, деякі бажання здійснилися, але найголовніше і найсердечніше бажання, яке, я думаю, що багато сімей, родин України загадували, воно поки що в стадії здійснення. Тож будемо мріяти, будемо вірити і робити все задля нашої перемоги. Дякую вам, пані Дякую. Ірино, що сьогодні завітали до нашої Дякую. Студії. Дякую. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.